всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини і у цьому випуску про таке. Тернопільські студенти передали маскувальні сітки бійцям окремого розвідувального батальйону на схід України. Українські велосипедисти, які подорожують Канадою і збирають кошти для поранених ветеранів АТО, сьогодні відвідали Вінніпег. Поетичну збірку тернополянки Люби Миськи «Намалюй мені сон» сьогодні репрезентували у Тернополі. Перший день всеукраїнських змагань з літнього біатлону завершився у Підгородньому. Сім маскувальних сіток передали студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету для бійців окремого 131-го розвідувального батальйону. За волонтерською допомогою зі сходу України проїхав боєць-розвідник, тернополянин Ігор Крочак. Це спеціальна перекладина, на якій студенти-історики плетуть сітки. Вона у приміщенні історичного факультету четвертий рік. Соломія Процишин і Тетяна Воляк з одногрупниками за два семестри сплели 44 сітки. Це наше постійне робоче місце для плетіння сіток. Потрібно старатися зав'язати кожне перехрестя, ось таке, тому що якщо ні, то воно буде дуже рідке і буде просвітлятися. Студенти виносять сім завершених маскувальних сіток, щоб передати їх на схід. Цього разу у розвідбатальйон. Хочу подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте моєму підрозділу, окремому розвідувальному батальйону. Ігор Крочак, боєць 131-го розвідувального батальйону, вдруге приїжджає за волонтерською допомогою. Каже, маскувальні сітки рятують життя його побратимам. Це є дуже важливий елемент у бойовому спорядженні підрозділів, тому що маскувальна сітка дає можливість скрити техніку, спостережні пункти, позиції під ту місцевість, на якій доводиться діяти підрозділом. А оскільки в розвідці основний вид бойового забезпечення – це все-таки спостереження, воно є дуже важливим, то ми використовуємо не тільки для накриття бронетехніки, автомобільної техніки і тому подібне, але й для обладнання спостережних пунктів. Це стандартна маскувальна сітка. 4×8, понад 30 метрів квадратних. 20 волонтерів-істориків зробили її за 6 годин. Назар Мельничук і Володимир Анісімов освоїли технологію виготовлення сітки від першого етапу – фарбування тканини до завершального – пакування готового виробу. Ми вже самостійно своїми силами її нарізуємо, ну, потрібні нам смужки, і тоді вплітаємо вже на саму основу. І отак за певний час у нас утворюється така велика сітка. Частина тканини, яку ми вплітаємо, це є заводська. Вона, наскільки я знаю, привозиться з заводу, де виробляють форму для військовослужбовців. А інша частина – це звичайні простирадла старі. Ми їх або з дому приносимо, або бували випадки, коли просто ходили, питалися, в когось є, або самі люди знають, чи приносять сюди. Я вже збився з рахунку, скільки ми коли сіток. Ну, найважче, це найважче, що можна, коли плететься сітка, це є плетення низу, низів і верхів. Ну, а так, посередині це є найлегша робота. Рулон основи, з якої нарізають 15 сіток, коштує 3 тисячі гривень. Її за власний кошт купує викладач історії Володимир Кіцак. Він розповів, що для виготовлення сітки потрібні ще кошти на фарбу. Тканину безкоштовно постачає Заліщицька швейна фабрика. Ми сітки рахуємо по навчальних роках. Починаємо в вересні, закінчуємо. Наразі ще не закінчили, далі плетемо. Минулого семестру ми відправили 44 сітки, цього року поїде 36, це те, що вже сплетено. В сумі це практично 2,5 тисячі квадратних метрів. Або рахуйте, одна сітка – це один накритий БТР. Звичайно, танк – більше сіток, якийсь хаммер – менше сіток, ось, тим не менше. Ось, цього року наші сітки йшли в 44-ту бригаду частково, в 80-ту бригаду, в 56-ту окрему бригаду, ось, і тепер 131-й розвідувальний батальйон. На раз, два, три, на три кладемо вперед. І так, раз, два, три. Опа, є. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини.
Близько 14-ї години у Тернополі біля автовокзалу водій на мотоциклі збив 17-річну дівчину. Про це нам повідомила прес-секретар патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, дівчина переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Як наслідок, у неї закрита травма променевого суглоба і садни коліна. Працівники швидкої доправили травмовану в обласну дитячу лікарню, повідомила диспетчер швидкої допомоги Галина Мончак. Обставини інциденту встановлюють слідчі. Від 9-ї години ранку в області сталося 3 пожежі. У Тернополі на вулиці Мазепи у квартирі житлового будинку. Вогонь спалахнув через підгорання їжі на плиті. На вулиці Гребінки у приватному житловому будинку пожежа сталася як наслідок замикання електрощитової. І у Зборові горів легковий автомобіль. Усі пожежі рятувальники ліквідували, жертв немає. Наразі встановлюють матеріальні збитки. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Також, за її словами, у Теребовлі рятувальники вилучили боєприпас часів Другої світової війни. Вибухонебезпечний предмет передали працівникам піротехнічної групи. Завтра його знешкодять. Вісім українських велосипедистів подолали 5600 кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Сьогодні відвідали місто Вінніпег, де поклали квіти до пам'ятника жертв Голодомору та пам'ятника Тарасові Шевченку, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Відео з подорожі до Вінніпегу нам надіслав один із учасників – тернополянин Сергій Коновал. Погода починає мінятися. Попереду, мабуть, мене чекає дощ. Ну, я так не люблю дощі, що це… Я не можу навіть передати, як я не хочу мокнути зараз. Але їхати потрібно вперед. Зранку було 200 кілометрів, їдеться надзвичайно добре сьогодні, погода сприяє. Але десь за 100 кілометрів до Вінніпегу нас зустріла машина з українцями і нас запросили на авіашоу. Прибули в місто Вінніпег, де будемо ночувати. Але ще залишилося зовсім трошки, щоб доїхати до фінішу нашого, десь кілометрів 14-15. До речі, знаєте, яка друга назва Вінніпегу? Ніколи не повірите, Вінніпухівка. Зараз ми будемо покладати квіти до пам'ятника жертв Голодомору тут, в Вінніпезі, біля ратуші міської. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня у Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, у День Незалежності України. Завтра відвідують місто Міннеаполіс. Поетичну збірку тернополянки Люби Миськи «Намалюй мені сон» сьогодні репрезентували у благодійному фонді «Карітас» у Тернополі. У збірці понад 40 віршів на ліричну тематику. Вона вийшла накладом 500 примірників. Гроші на видавництво книжки зібрав керівник проекту «Життя у повноті» Роман Галак. Проект започатковано при благодійному фонді 3 роки тому. Він допомагає реалізувати творчі здібності молоді з інвалідністю. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Люба Миська – одна з 13 молодих людей, котрі перебувають під опікою проекту «Життя в повноті». Через інвалідність дівчина не може самостійно пересуватися. Писати вірші розпочала 3 роки тому. Збірка «Намалюй мені сон» – перший поетичний доробок Люби Миськи. Моя творчість про кохання. І цю творчість мою трошки важко передати словами, її треба прочитати ось тут, бо це мої емоції, це душа, це переживання душевні такі. Я просто пережила в житті такий переломний момент, який відобразила ось тут, у цих віршах. Одного разу
вночі так сіла і просто дивилася, як то кажуть, в зоряне небо. І в мене от вималювалася картина, і тобто рядок з вірша. Мама Люби Ольга Рак розповідає, донька спочатку їй не казала про те, що пише вірші. Одного разу я була вдома, і вона підходить до мене і каже, мама, можна я щось тобі почитаю? І вона почала мені читати свого першого, на кого можна сказати, вірша «Важкий момент». І я як почула, і мені так, як сльози на очі повиступали, думаю, невже це моя дитина може щось таке написати? І так пішов вірш за віршем, вірш за віршем. У Карітасі, під опікою якого знаходиться Люба Миська, дівчину називають «наша Любця». Вона є одною із нас, вона нас доповнює чим? Своїм талантом, своєю харизмою, тому що має дар писати вірші. Перший я запізнався, що Люба пише вірші, коли вона написала для мене вірш на День Ангела. На День Ангела, то було на Андрія. І направду це був такий вірш серця, який мене настільки розчулив, що я аж прослюзився. До збірки Люби Миськи «Намалюй мені сон» увійшли 42 вибрані вірші. До друку її готували півтора року. Гроші на видання зібрав керівник проєкту «Життя в повноті» Роман Галак. Наш проєкт розпочав свою діяльність з вересня 2016 року, як вже в Україні вже було такий вже восьмий такий центр. В Україні вже до цього діяли 8-10 років такі проекти. І от назріла така думка для того, щоб дати таким дітям з обмеженими можливостями більше шансів для того, щоб вони могли себе показати і проявити себе в житті, знайти себе в цьому житті. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. На навчально-спортивній базі «Колос» у Підгородньому завершився перший день всеукраїнських змагань з літнього біатлону на призи президента Федерації біатлону України. Триватимуть змагання до 12 липня. Учасники змагаються у крос-спринті зі стрільбою, дуельній стрільбі та гонці на лижеролерах. Перший день змагань бачила Богдана Сарабун. На перший день змагань приїхав 81 учасник з Тернопільської, Івано-Франківської та Львівської областей. Дівчата та хлопці змагаються у дуельній стрільбі. Правила доволі прості. Треба розбити всі 5 мішеней. Хто перший, тот і виграв. По-перше, буде полуфінал. З фіналу виходять 4 спортсмена. І побачите, хто перший. Закрив всі 5 мішеней, то ти виграв. 50 метрів, діаметр мішені 125 міліметрів. Перед початком змагань усі учасники пристрілюються, аби перевірити справність і точність гвинтівок. Перші 6 учасниць виходять на позиції. Слідом за ними стартують юнаки. Це стрільнув один рубеж, та вроді нормально. Ну, зараз я стрільнув один перший рубеж. Зараз ще має бути фінал, то ще подивимося. За моєю спиною відбувається фінал між 5 дівчатами у дуельній стрільбі 2001-2002 років народження. Судді підраховують час учасників, кількість промахів і визначають переможців дуельної стрільби. Дівчатка 2001-2002 року народження виграла Мельничук Діана Львів, друге місце Меркушина Олександра Тернопіль і третє місце Медоєва Олександра Тернопіль. Дівчата 2003-2004 року народження. Перше місце виборола Булик Мар'яна Тернопіль. Друге і третє місце вибороли спортсменки зі Львова Климак Оксана, Шевчук Вероніка. Ну і юнаки 2001-2002 року народження, перше місце виборов
Крикунчук Юрій, Тернопіль. Друге місце – Драбик Давид, Тернопіль. І третє місце – Гелиш Андрій, представник Львова. Юнаки 2003-2004 року народження. Перше і друге місце вибороли спортсмени із Тернополя – Манзин Віталій і Фецак Назар. І третє місце за Якимівим Олегом із Львова. Ну, я перше стріляла погано. Переживала, дуже руки тряслися, а потім мені все було добре. Я ще не думала, що я попаду в фінал, але впала і друге місце. Задоволений, добре вистрілявся. А які результати там час? Час 21:12:01. Спочатку, звичайно, могло бути і краще, але так, я задоволена. Відстрілялася другу стрільбу на нуль і перше місце зайняла. Я дуже задоволена своїми результатами. 2:0. Мені здається, це хороший результат. Задоволена. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Паралельно до всеукраїнських змагань з літнього біатлону на призи Федерації біатлону України у Підгородньому проходить відкритий чемпіонат області з біатлону. Завтра, у другий день змагань, учасники змагатимуться у крос-спринті зі стрільбою. Сама велика дистанція для старших, які приймають участь в чемпіонаті Тернопільської, відкритому чемпіонаті Тернопільської області, дистанція спринтерська, 3 кілометри з стрільбою на двох рубежах. І сама маленька дистанція у нас 300 метрів, біг на роликових ковзанах і на лижоролерах 300 метрів. По бігу на лижоролерах в кросі буде більше 100 учасників. Олімпійське літо відбулось в оздоровчому таборі «Сокіл» у селі Чорний Ліс Бараського району. 110 дітей змагалися в 11 естафетах. Усі учасники отримали призи. Організували олімпійське літо представники Тернопільського обласного центру «Спорт для всіх». За моєю спиною естафета «Флорбол». Шестеро учасників мають провести м'яч на швидкість навколо фішок. У змаганнях з флорболу взяв участь Ігор Огньов. Мені подобаються такі змагання, тому що вони розвивають швидкість, спритність. Я брав участь в киданні мішечка в кільця, садіння картоплі, фрізбі кидав. Ця стафетка називається фрізбі. У нас є три тарілочки і треба попасти в кільце, яке підвішене на баскетбольну сітку. Старт з білої лінії. Дитина бере три фішки і якщо з трьох вона один раз попадає тарілочкою, вона заробляє талончик. Завдання дітей – зібрати найбільшу кількість квитків, які можна обміняти на призи. Учасник олімпійського літа Віктор Заєць змагається в естафеті фрізбі. Я назбирав 8 талончиків, приймав участь в естафетах фрізбі, флорболі, в бізі. Учасниця змагання Анастасія Фредина має влучити мішечком у ціль. Так, мені подобаються такі змагання, тому що це дуже весело, цікаво. Ти навчаєшся чогось нового, розвиваєшся і мені подобається, тому що я люблю спорт. Так, дівчатка, 10, 9, 8. Усі діти отримали призи. Тут ми для діток організували 11 станцій, на яких є естафети. Серед них це естафети такі, як човниковий біг, флорбол, обведення фішок футбольним м'ячем, біг змійкою, баскетбол, фрізбі, також скакалка, також баскетбол, мішечки в ціль, садіння і збір картоплі. Ці естафети вони призначені для того, щоб дітки повеселились, погрались. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, Тернопільський обласний центр «Спорт для всіх» діє із 2003 року, займається фізичним вихованням дітей. Спортивні змагання «Олімпійське літо» організовують 8 років поспіль. Цьогоріч відвідали 13 оздоровчих таборів, до кінця серпня планують провести такі заходи у 9 літніх таборах. І на сьогодні це всі новини. Я бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі в ефірі завтра.